Безпека громади 24/7. Поліцейську станцію відкрили у Косові. Правопорядок забезпечуватиме поліцейський офіцер громади, капітан поліції Іван Шатрук. Обслуговуватиме косівчан на новому службовому автомобілі. Поліцейська станція облаштована відповідно до потреб повсякденної правоохоронної роботи. Приміщення обладнане необхідною оргтехнікою для надання кваліфікованих послуг. На сьогоднішній день це 60-та поліцейська станція серед 62 громад. І на даний період часу це досить суттєво. З будь-якого питання, без різниці, чи це буде день, чи це буде вечір, чи ніч, чи ранок. Людина, громадянин, відвідувач або ж турист, гість цього краю, може звернутися і отримати всю необхідну допомогу, правову допомогу або будь-яку іншу людську допомогу, поліцейське піклування, поліцейську консультацію або взагалі співпрацю з іншими установами, інституціями, які є на території громади. 30-річний поліцейський офіцер громади Іван Шатрук раніше отримав ґрунтовні профільні знання та пройшов практичне навчання. Мешканці можуть звертатися до нього з будь-яких питань 24/7. Все поліцейський офіцер громади повинен бути чесним і добросовісним. У мене є службовий планшет, на службовий планшет приходить мені повідомлення від чергового. Я автоматично здійснюю дзвінок до заявника чи до заявниці. По-перше, початково ознайомлюся з ситуацією. Якщо розумію, що ситуація така, що треба мені допомога, я беру з собою колегу з відділу, ми приїжджаємо на виклик. І в разі, якщо колеги немає, я дзвоню до екіпажу ГРПП, який так само зі мною підключається, ми приїжджаємо, працюємо виклик. Загалом на Косівщині планує відкрити ще 4 поліцейські станції. Свої двері вони також відчиняють в інших об'єднаних громадах Прикарпаття. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.